першій школі 75. Кожен п'ятий бориспілець отримував тут диплом про середню освіту. Відзначали ювілей великою освітянською родиною у сесійній залі міської ради. Навіть у найбільшій залі школи не вистачило б місця, аби прийняти всіх охочих привітати своїх вчителів із солідною датою. Також почесним грамотою виконавчого комітету Бориспільської міської ради нагороджується Бойко Олександра Миколаївна. Кривошей Анатолій Васильович. Шурко Ольга Миколаївна. Міський голова Анатолій Федорчук вручив вітальну адресу директору школи Людмилі Шевченко, а його перший заступник Микола Корнійчук зізнався, його діти закінчували першу школу і мають чудові знання. Мені дуже приємно сьогодні вітати вас з святом, тому що мої дві дочки закінчили також першу школу. І закінчили вони обоє з медалями. От, і я по-чесному не ходив тоді, як був батько, мені не було часу, вони самі вчилися, і це тільки завдячуючи вчителям цієї школи вони отримали таку високу оцінку і належну освіту. На ювілей з'їхалися і випускники. Своїми спогадами про шкільні будні поділилась і донька колишнього директора, випускниця першої школи, телеведуча Світлана Леонтьєва. Колись вчителька російської мови і літератури, вона мені сказала: «Ти зі словом на ти, і чи не хочеш ти раптом вступити в літературний інститут?» Я здивувалася, я знала там, я любила фізику, мені було приємно і цікаво дізнаватися, чому там простирадла сохнуть на вітрі швидше, ніж безвітряну погоду. Ну, словом, мені були цікаві фізичні закони, тому що тато був фізиком, він мені про це все розповідав, він мене закохав і захопив. Я згадала її ці слова тоді, коли доля звела мене з журналістикою. І я згадала, що саме вона першою побачила це в мені і сказала, що ти так легко пишеш твори, тобі оце треба розвивати в собі. Летів я по коридору зі своїм товаришем. І йде директор спиною, як він нас відчув, як то спинним мозком схватив за так, оп, і поставив. І як Володя казав, ми влюбилися в п'яте небо. То це було для мене запам'яталося на все життя, і більше, коли я бачив директора, я ніколи не був покорений. Хизувалася ювілярка і своїми учнями. Вчителі згадували минулі роки і ділилися планами на майбутнє.